Здається, українка по сьогоднішній день залишається найщирішою і найпривабливішою поетесою в контексті культури світової. Прожила Леся Українка коротенький вік – 42 роки, але на вівтар своєї убогої України поклала все те, чим нагородив Бог – талант, пал серця, велику любов до України і до свого народу. З того загального слова «Україна» письменниця вирізняла – властивий, рідний, найрідніший край у моєму житті – Волинь. Чому так? Тому що колодіжне – це єдиний родовий маєток Косичів. За підрахунками з наїздами в Колодіжному Леся Українка прожила більше 20 років. Постійно ніде не проживала ні в Колодіжному, ні в Києві, тому що змушена була виїжджати на лікування. І за цих більше 20 років, проведених на Волині, включаючи Новоград-Волинський, Леся Українка дуже добре вивчила пісні свого народу, його звичаї, традиції, побут села, мітичний світогляд, його психологію. І все це лягло в основу творчості Лесі Українки. От вперше повір'я про мавок Леся Українка почула від матері Олени Пчілки в селі Жабориця, що поблизу міста Новограда-Волинського. У це село Ольга Петрівна вивозила лідувати старших дітей Михайла і Лесю, як писала, щоб діти проймалися українсько-селянським оточенням, щоб дуже добре знали життя і побут людей села. І цей почутий від матері образ лісової красуні зачарував Лесю Українку на все життя. Але це було 9 років, до самого твору потрібно було накопичити великий багаж знань з життя села, побуту, увірувань, міфології, демонології. Леся Українка в листі чоловікові Клименту Квітці писала: «Я вихована на фольклорі так, як англієць на Біблії». І ці дивовижні знання дали такий же дивовижний твір, який вважається найкращим твором у світовій літературі такого плану, як казка, легенда, міф. Можна вважати, що саме із Волині Леся Українка почала формуватися як дивовижний поет, геніальний драматург, майстер художньої прози, етнограф, фольклорист, перекладач і як людина всесвітньо культурного діапазону. У Луцьку, маючи більше 8 років, Леся Українка написала першу поезію «Надія», яку присвятила тітці по батькові Олені Антонівни Косич-Приходько, яку за участь в народницьких гуртках були заборонені. На 5 років було заслано до Оленецької губернії. А з тіткою в Колодіжному Леся Українка проводила багато вільного часу. І цей тітчин арешт і заслання настільки вразило надмірно емоційну Лесю, що з переживань за тітчину долю, з великої любові до неї, і народилася перша поезія, в якій 8-літня авторка зуміла передати психологічний стан своєї дорослої тітки. «Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно». В Луцьку поетеса тяжко і невиліковно захворіла на кістковий туберкульоз. Простудне захворювання отримала на річці Стир у 1881 році, коли з братом Михайлом ходили освячувати воду. На річці Стир з льоду був вироблений величезний горизонтальний хрест, який обступило багато людей. Луцьк у ті часи нараховував більше 20 тисяч жителів, і це можна уявити, яка велика кількість людей прийшла на річку освячувати воду. Леся Українка, дитина допитлива, цікава, опинилася біля центру хреста. І ліде була зроблена проруб, під важкою масою людського тіла почав занурюватися у воду. На поверхню льоду виступила водичка, і Леся Українка промочила валяночки. Ніжки померзли, хотіла піти додому, жили близенько біля замку Любарта, але не могла прорватися крізь щільне кільце людей. І вимушена була майже годину у мокрих валяночках вистояти на величезному морозі. За спогадами Лесиної сестри Ольги, що потім Леся різко захворіла. Пізніше земський лікар, згадячи Борткевич, першим встановив вірний діагноз – кістковий туберкульоз, який вразив Лесі Українці праву ногу, ліву руку. В 1901 році – легені, в 1907-му – нирки та інші органи. І як писала Леся Українка, що вела 30-літню війну з туберкульозою. І ця постійна боротьба за своє життя, жити хотілося, сформувала у поетеси сильний характер, сильний дух,
одночасно любов до життя і стоїцизм. Моя біль є моєю силою, писала Леся Українка в листі Михайлу Старицькому. У травні місяці 1882 року переїжджає до того свого єдиного родового маєтку в Колодяжному. Родина відразу поселяється ось в цьому старому будинку, який був найбільшим, мав 6 кімнат, спеціальну кімнату для танців і співів, кімнати для дітей, робочий кабінет батька, кухня, їдальня, ванна кімната. В роки Другої світової війни німці старий дім розібрали на будівництво бліндажів, а в 1980 році на його місці був побудований ось цей літературний музей. Сама Леся Українка львівському літераторові Михайлові Павликові писала: «Колодяжне – маленький земний куточок краю, і робота тут найліпше робиться. Можливо, колись мене тут і з'їсть пропасниця, але мені нігде так не добре, як вдома, і тільки тут не почуваю себе зайвою на світі». Білий Лесин будиночок, веранда. Будинок побудований у 1890 році. Зверху бачите балкон, сонячний солярій, він відтворений за фотографіями. Дно солярію устеляли жестю, на жесть насипали пісок, пісок вигрівався на сонці, і Леся Українка приймала сонячні ванни. Таким чином в Колодяжному лікувалася. В своєму домику Леся Українка написала більше 80 поезій, перше оповідання «Одинак», першу поему на біблійну тематику «Самсон». Лесин будинок називали ще флігель або літературне шале, тобто будинок для літературної праці і літній будинок. Тільки влітку в цьому домику проживала Леся Українка. Він невеликий, має дві кімнати, ліворуч двері ведуть до рожевої, яку називали так із-за кольору стін. І рожева кімната слугувала Лесі Українці одночасно робочим кабінетом і спальним. Праворуч на стіні над етажерочкою вісить портрет Лесиного дядька Михайла Драгоманова, якого Леся Українка вважала своїм учителем, йому завдячувала правильним світоглядом на науку, суспільство, релігію. І вважала, що якби її дядько прожив довше, можливо, з мене вийшло щось більш путнє, ніж я є зараз. Коли Леся Українка вперше перейшла літувати у свій домик, це був 1891 рік, то в листі дядько писала: «Мені тепер дуже добре. Моїй маленькій рожевій хатинці, прикрашеній білими меандрами, в цю кімнату на вічну обладу я взяла вашого портрета». Оце спальня блакитна. Також називали із-за кольору стін, де Леся Українка приймала гостей. Влітку, прохолодні дні, будиночок опалювався каміном. Веранди фарбувалися сірою фарбою, а так як будинок будували для батьків, то й стали називати сірим батьківським. І від такого розселення всі мали велике задоволення. Як писала Леся Українка, що вона мала змогу із свого домика ходити в гостину до батьків. Це до них і в Гадяч приїжджали літувати українська еліта, і так само до Колодяжного. От, і крім того, це шестеро дітей і того старого будинку, що стояв на місці теперішнього літературного музею, все-таки було замало. От і тоді батько розпочав планову забудову садиби. Спочатку вирішив побудувати будиночка для Лесі Українки, який назвали Білим. От, а вже пізніше на цьому місці стояв старий будинок, флігель для прислуги. Батько вирішив добудувати і побудувати будинок для себе і для дружини. Але коли до Косичів приїжджали літувати друзі, родичі, сірий будинок відводився для гостей. Коли в 1891 році Колодяжне відвідав Іван Франко, то він зупинявся у старому будинку. Робочий кабінет Петра Антоновича і спальня, і ще є літня веранда і кухня. У вітальні зберігся стіл косачівський, крісла віденські, самовар тульський належав родині Косичів, і шкатулочка з горіхового дерева різьблена належала Лесі Українці. Шкатулочку передано Ольгою Сергієв з Америки. Все інше просто відтворює епоху того часу. За спогадами між вікнами висів ось такий портрет Тараса Шевченка. У вітальні білого Лесиного домика відзначали Шевченкові роковини.
На стіл ставили портрети Тараса Григоровича, обробляли вишитим рушничком, запалювали свічечку і косачівські. Діти читали колодяжненцям, гостям твори Шевченка. Після закінчення гостей завжди традиційно частували печивом, цукерками, чаєм. Родина Косачів пропагувала творчість Кобзаря. Леся Українка присвятила Кобзареві 4 поезії. Одна з них має такі рядки: «Він першим за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без умани». За Лесою Українкою Шевченко першим навчав українців любити свою Україну, пробуджував почуття національної гідності і першим за Україну одягнув кайдани, більше 10 років заслання. Зал на дві частини поділений, і друга частина слугує сценою. Косачі в Колодяжному ставили вистави. Олена Пчілка, Лесина мати, в Колодяжному написала драми «Кармелюк», «Світова річ», «Леся Українка». З сестрами, з братами з картону виготовили героїв і для наших колодяжненців поставили ці вистави, які написала Олена Пчілка. Перші вірші Лесі Українки «Конвалія», «Сафо» надруковані у львівському журналі «Зоря». І вперше під цими віршами стояв літературний псевдонім «Леся Українка». З 5 років Леся Українка досить справно грала на фортепіано, була музично обдарованою, але у Києві в університетській клініці Рінека у 1883 році Лесі Українці була зроблена операція на пальчики лівої руки. З пальчиків були видалені кісточки, вражені туберкульозом. Рука була деформована. З того часу постійно на лівій руці Леся Українка носила чорну мітинку, рукавичку без пальчиків, яка прикривала її деформовану руку. Пізніше написала вірш «Сум», звернення до мого фортепіано. «Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою. Вповідувай думки, веселі та сумні». В Колодяжному в своєму домику Леся Українка працювала над композицією своєї першої поетичної збірки «На крилах пісень». Частинками нелегально, таємно цей шов перетин двох імперій – російської та австро-угорської – надіслала у Львів Івану Франку. І в 1893 році у Львові Іван Франко видав першу Лесину поетичну збірку. Сталося це після Переяславської ради, з приводу якої у своїх творчих планах Леся Українка мала написати велику статтю «Під московськими царями та православними». «Ти в руїнах тепер наш храм, вороги найсвятіше сплямили, на твоїм алтарі чужоземці неправдивим богам вогонь запалили. Ізраїль мав свого Єремію, що голосив серед поля. Чом же ж свого Єремії немає? Наша зруйнована воля полум'ям вічним, на жах всім нащадкам, дантове пекло палає. Пекло сильніше горить в нашім краю. Чом же в нас данта немає?» Поетеса вважала, що при владі повинен бути мозок нації. У 1890-х роках родина Косачів залишає Колодяжне, переїжджає на постійне проживання до Києва, тому що трьом молодшим дітям потрібно було навчатися в гімназіях. На Волині батьки не могли дати відповідної освіти дітям. Багато грошей йшло на лікування Лесі Українки і на навчання і старшого сина Михайла, і Ольги. Лишніх грошей родина не мала, і тоді вирішили до тої київської квартири, яку самі винаймали, взяти студента. Через знайомих студентів було в університеті повішено оголошення. І за цим оголошенням до київської квартири і був прийнятий Нестор Гамбарашвілі. Пізніше у своїх спогадах він згадував, що це була невеличка кімната, дуже чистенька, охайна, з усім необхідним для студента. За своєю природою Нестор Григорович був дуже комунікабельною людиною. За вродою був дуже імпозантним, дуже гарним. Леся Українка пише в листах, що Нестор Григорович є одночасно моїм учеником і учителем. Я учу його французької, а він мені латинської. І, можливо, на тих заняттях чужоземних мов і в Лесі Українки і виникла любов до Нестора Гамбарашвілі. Те, що поетиса любила Нестора, це однозначно. Що Нестор Гамбарашвілі був заручений з дитячих років з дівчиною, з якою пізніше він і одружився.
Леся, українка після одруження Нестора Гампарашвілі знову ж таки в листах сестрам пише: «Ти не мій, розлучив нас далекий твій край, і вродлива чужинка забрала. Ти там, може, знайшов незаказаний рай, я ж без тебе, мов квітка, зів'яла. Милий мій, ти для мене зруйнований храм, чи ж я вірити маю святині? Через те, що віддана вона ворогам і твоїй неправдивій богині. Не дорікати слово я дала, і відповідь на тяжку постанову ти дав мені колючу гілочку тернову. В душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і на чолі кохання вгледжу я строкату шапку блазня або білу пляму. Не раз мій голос дико залуна серед безлюдної пустині, і я подумаю, що в світі все мина, і на землі ніде нема святині». Це була справжня любов Лесі Українки із оцієї психологічної драми. В особистому житті Леся виходила 3 роки. Це можна тільки собі уявити, як же сильно любила і вміла любити Леся Українка. От іще така одна драматична сторіночка із особистого життя Лесі Українки – це Сергій Константинович Мержинський, з яким Леся Українка познайомилася в Криму в Ялті у 1897 році. Він успадкував від своєї матері легеневий туберкульоз. Коли Сергій Мержинський був прикутим до ліжка, потребував опіки, Леся Українка приймає серйозне рішення окремо від батьків їхати в Мінськ і доглядати свого друга. За 2 місяці догляду, що Леся Українка провела біля Мержинського, в неї вичерпалися сили фізичні, психологічні, і поетеса замкнулася у психологічну блокаду. І таким виходом із цієї психологічної кризи, концентрацією всіх сил фізичних, психологічних, це було написання Лесею Українкою за одну ніч біля ліжка вмираючого Мержинського своєї першої драматичної поеми «Одержима». І як такий новий літературний жанр, драматична поема, Леся Українка перша вела в нашу українську літературу. Це був факт нечувалий в історії світової літератури, щоб хтось за одну ніч написав 34 сторіночку рукопису, як це зробила Леся Українка. Сергію Мержинському Леся Українка присвятила ряд глибоко інтимно-психологічної лірики, про яку довгий час не знали. «Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти. Все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій згублений світе. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як тремтить сльоза гаряча тут в глибині і б'ється враз зо мною. Тебе нема, я все з тобою». Леся Українка мала 3 любові, жодна з них не була зреалізована. І до незреалізованої любові, так як і до життя, теж мала великий стоїцизм. Те, що стосується чоловіка Климента Квітки, з ним Леся Українка познайомилася в Києві, але остаточно з ним зблизилися, зійшлися у 1901 році. Після смерті Сергія Мержинського Леся Українка захворіла на легеневий туберкульоз, який їде лікувати у Буковинські Карпати в санаторій «Буркут». І там вона зустрілася з Климентом, який записував народні пісні від гуцулів. З того часу вони не розлучалися. Село Волошки, церква Святого Миколая, в якій у 1907 році Леся Українка мала обвінчатися з Климентом Квіткою. З Києва в січні місяці приїхали до Колодяжного, проживали в старому будинку, прочекали більше 2 тижнів, але Климент Васильович не приїхав тільки через те, що він захворів на легеневий туберкульоз. І Леся Українка швиденько збирає валізи, повертається до Києва, щоб рятувати свого друга. З 1907 по 13 рік Леся Українка з чоловіком Климентом Квіткою проживають в Грузії. Грузія – це альтернатива. Проживали по Криму, але там не було роботи для Климента. А Грузія – більш-менш клімат відповідний і робота для чоловіка. З Грузії з 1909 року Леся Українка змушена була виїжджати на лікування до Єгипту, коли туберкульоз перейшов у нирки. І оперативного втручання не можна було проводити, лікуватися сухим гарячим кліматом. Єгипет Леся Українка любила, називала
теплою, світлою, сонячною стороною. Любила відвідувати єгипетські піраміди. 1913 року настільки була хворою, як писала в листі Ользі Кобилянській, що не склала візиту до пірамід. Побувала в Каїрі, відвідувала музеї. І в Єгипті в 1910 році Леся Українка написала свою першу драматичну поему на українському матеріалі, але з російською назвою «Бояриня». Майже на цілих 60 років радянська цензура наклала на цей твір заборону. «Зломилась воля, упала Україна Москві під ноги», говорить головна героїня твору Оксана своєму чоловікові Степанові, який і разом із своїм батьком змінили козачий одяг на боярський і стали прислуговувати московському цареві. 17 століття в історії нашої України йде під назвою як «Доба руїни». Згадується постать гетьмана Петра Дорошенка в цьому творі, який з небагатьох гетьманів по-справжньому любив Україну, хотів об'єднати правобережну під поляками з лівобережною під Московією і дати відсіч Москві. І знову, щоб Україна була державою незалежною. Але як тоді, так і тепер не було консолідації між козачими старшинами, гетьманами, і завжди брудну справу роблять гроші. І самі себе знищили. І Іван Мазепа про ці часи руїни написав: прес невзгоди, всі пропали, самі себе звоювали. Останнє фото Лесі Українки, Київ, 1913 рік, коли поетеса поверталася з Єгипту, заїхала до Києва відвідати родину і отримати консультацію у лікарів. І в ті травневі дні, хто бачив Лесі Українку з родини, друзів, знали, що бачить її востаннє. Настільки хворою була Леся Українка, це вже видно із виразу обличчя, очі вже відсторонені і дивляться в перспективу, в далечінь. Після Києва Леся Українка повертається в Кутаїсі, стан здоров'я різко гіршає, і лікарі радять змінити Кутаїсі, це болотиста, малярійна місцевість, змінити на гірське курортне містечко Сурамі. На руках у своєї матері велика українка померла. Домовину Лесі Українки в самий цвинтар несли тільки одні жінки. Серед тих, хто несли домовину поетеси, була тоді ще зовсім юна, 15-річна, пізніше репресована українська поетеса, співач, Олена Журлива, справжнє прізвище Котова, як написала у поезії «На смерть Лесі Українки», а в нас пісні її лишились, в яких живе душа жива, в яких для вічності відбились її бажання і слова. Ось так скромно виглядала могилка Лесі Українки після того, як поетесу було захоронено. Це журнал «Літературно-науковий вісник». 1913 рік, от він повністю присвячений незабутній пам'яті Лесі Українки. І в цей журнал увійшло незакінчене оповідання Лесі Українки «Екбаль Ганем». Це про історію арабської жінки, про її самотність. Хоча була оточена і мала багато золота, і мала і прикраси, і одяг, але от не мала відповідної чоловічої уваги до себе, так як от жінка. І через що багато страждала. Їй дуже хотілося, щоб її чоловік ніколи не полишив. Останнім спадкоємцем садиби Косичів у Колодяжному був наймолодший Лесин брат Микола. Помер в Колодяжному у 1937 році, захоронений на місцевому цвинтарі. Який у 1910 році Леся Українка написала в Єгипті і від цієї поезії спрогнозувала майбутнє своєї України. Можна спинитись, годі блукання, все буде добре. Рідний мій край вкупі зі мною одужав від злигоднів. Небо не хворе, не плаче, не хмуриться. Люди веселі і я, не будій, все буде добре підкреслено. Все рівно в перспективі наша Україна відбудеться такою, якою її бачила Леся Українка. Високодуховна, матеріально багата і естетична. І все те, що Леся Українка спрогнозувала, збулося, збувається і буде збуватися, і буде все добре.